життя – це картина», – сказав якось Тарас Міллер. «Батьки дають полотно, доля – рамку, суспільство – фарби. Ну а малювати доводиться нам». З вами програма «Вітражі Слобожанщини». Вітаємо! Свій 86-й день народження святкував 23 січня патріарх Київський і всієї Русі України Філарет. Привітала Святійшого і Слобожанщина. Почесними грамотами та пам'ятними знаками відзначила Харківська обласна адміністрація та обласна рада. Колядкою порадував великий слобожанський ансамбль пісні і танцю. До речі, спів наших слобожанських митців Філарету так сподобався, що він теж заколядував. Ми бажаємо щастя й долі, добра в хаті і любові, щоб все велось віднині в нашій рідній Україні. Радуйся, ой, радуйся, землю, Син Божий народився. Святіший подякував колядникам і зізнався, йому дуже приємно отримувати поздоровлення саме із Харкова. Дуже дякую за те, що ви взяли нас на себе такий тур, приїхати з Харкова в ці складні для України часи. Але я радію, що настрій в Харкові такий патріотичний, духовний. Слобожанщина багата на добрих і талановитих людей, які гідні найвищих відзнак за свої справи. У свій день народження патріарх Київський всієї Русі України Філарет вручив їм ордени і благословенні грамоти. Я в чергу хочу від імені Української православної церкви нагородити орденом святого апостольного князя Володимира першого ступеня Лариса Миколаївича, воно задоволяє вас, нехай Господь надихає вас співом піднімати дух нашого українського народу. Орденом Христа Спасителя нагороджується Євген Андрійович Ретяков. Ігор Миколаївич Ковалець. Орденом князя Володимира третього ступеня нагородився Віталій Вікторович Вертич. Благословенну грамоту за працю, яка примножує добро, Філарет вручив артистам великого слобожанського ансамблю пісні і танцю, а також колективу творчого об'єднання «Коліс ТВ». Це ітог нашої роботи. Це говорит о том, что мы идем верной дорогой, мы развиваемся тем Божьим путем, мы несем счастье, добро, любовь. У свій день народження патріарх молився за мир в Україні. Бо він дав нам цю державу і незалежність, як манну з неба. Ми не воювали, не піднімали революції, а Бог дав нам в один день незалежну державу. А тепер ми повинні довести, що ми достойні мати свою незалежну державу. І чим ми доводимо? А тим ми, що весь народ піднявся захищати свою рідну землю. А ми просимо, Боже, нам єдність подай. Так ось Господь подає нам єдність.
І ми єднаємось, дійсно єднаємось, але в захисті твоєї рідної землі. Отримати благословення від патріарха для людей – велика радість. Воно надихає на нові добрі справи і зміцнює віру. Всі молитви, які ісходять із наших уст, з цього святого місця, прийдуть до Бога на землі, восторжествують мир. Я думаю про те, що те життя, яке ще мені надано Богом, треба прожити відповідно до того, щоб якось відповідати цій високій нагороді. Якщо я отримав таку оцінку своєї діяльності, значить, я цього достоин. Значить, у мене буде ще більше сили і енергії для того, щоб зробити ще більше. Ця нагорода не моя, а нагорода всіх нас українців, які стремляться до того, щоб було дійсно на стороні замечательно все. Делегація Слобожанщини вітала патріарха від імені всієї харківської громадськості на чолі з президентом Інституту соціально-політичних ініціатив Надією Гончаровою. Я з повною впевненістю можу сказати, що за кожного чоловіка, який і в цьому році, і в минулі роки отримали нагороди, це ті люди, якими повинна гордитися Україна. І ми з радістю отримали благословення наше патріарше, і з Божою благодаттю ми повертаємося назад на нашу рідну Харківщину, на нашу рідну Слобожанщину. Патріарх Філарет передав благословення Слобожанщині і закликав молитися за мир та єдність у нашій державі. У миру не менше перемог, ніж у війни, але набагато менше пам'ятників, казав Френк Хаббард. Виставу, після якої оплески виглядають недоречними, привіз до Харкова польський театр «Брама». Останні хвилини перед виставою. Актори налаштовуються на одну хвилю, щоб сповна відкрити свою душу і бути максимально відвертими перед глядачами. Польський театр «Брама» в Харкові не вперше, але їх приїзд для мистецького середовища міста завжди подія. Тим більше, серед акторів є українці. Наприклад, Олег Нестеров, студент лялькар, як він себе називає. Родом із Луганської області, вчився у Харкові, завдяки кастингу потрапив у трупу польського театру. Виставу «Людина як поле бою», з якою приїхали до Харкова, називає пророчою для України, хоч і народжувалась вона 2 роки тому. Дуже відгукається, перекликається. Ми, коли це відбулося, ця ситуація на Україні, то ми здригнулися, що ми зробили тоді. «Людина як поле бою» – це розповідь про війну у людині, у її душі, у її думках і серці. Це розповідь настільки інтимна, що потребує бути серед глядачів, а не на сцені. Війна чекає на мене. Вона хоче, щоб я прийшов. Дивиться на мене очима усіх тих людей, які там загинули. Нещодавно вона знову до мене приходила і так дивно сказала: «Де б ти не був, я завжди буду з тобою. Буду в телебаченні, у газеті, у пресі». Спектакль поєднав у собі 2 постановки польського театру – «Жінка як поле битви» і «Газ». Остання створена під враженням від теракту у московському метро. Пісні у виставі схожі на античні, оскільки так звані поля бою перенесені із сучасності в світ боїв Спарти і Риму. Рим золотий колос не визнає сладких. Рим золотий колос не визнає сладких. Глибокий зміст спектаклю і його філософію глядачі пізнають поступово. Усмішки на обличчях на старті постановки поступово змінюються на вдумливі погляди, а подекуди і сльози у фіналі. Це непересичне явище на територіях, власне кажучи, Харкова. Вистава, яка дуже актуальна на сьогоднішній день. Це те, що відбувається в виставі, ну, воно має таку художню форму, але те, що відбувається в країні, то воно абсолютно відзеркалюється у цій виставі. Тому що я думаю, що це дуже актуальна річ. Просто дуже важко таке якось одразу аналізувати те, що відбулося.
Ну, це дійсно подія. Що за дурню ти вигадав, а? Мама померла, її більше немає, розумієш? Немає. Ні, мама тут, зі мною. Доріс, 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 говориш. Мама померла, ти мусиш це зрозуміти. Мама не живе, розумієш? Її більше немає. Не піду я разом на свята. Не буду тебе вранці, розумієш? Мами більше не буде. Ні, це ти зрозумієш. Мама померла, і я також. Я вже 2 роки не живу. Невероятная просто работа, настолько душевная, настолько работа, которая переворачивает тебя изнутри. И я считаю, что это нужно показывать всем везде, чтобы люди задумывались, для чего живут они и что нужно сделать каждому из нас, чтобы мир был лучше, чище, добрее. Актори в спектаклі не грають ролей. Вони умовно поділились на терористів і жертв, матерів і дітей, чоловіків і жінок. Розкриття внутрішньої боротьби – ось їх завдання. А є вистави, які будять щось живе в людині. І оце, я так розумію, це живий театр. І от сьогодні хлопці, дівчата, вони зовсім молоді. Ви бачите, тут немає якихось аксесуарів, тут немає параду, тут немає, але є істина, те, заради чого існує театр. Це розмова від серця до серця. Це такий живий діалог. Серед глядачів спектаклю були й поляки. Наприклад, пан Рафал потрапив на показ випадково, але залишився у величезному захваті від творчої співпраці польських і українських театралів. Мене впечатлення є огромне, що це так просто живий театр, який показує, що зараз відбувається тут в Україні. Ну і такого типа ідеї треба просто продовжати, щоб це почаще тільки получилось. Із спектаклем «Людина як поле бою» режисер Даніель Яцевич планує тур Україною. Про інші плани польського театру та їх роботу з українськими акторами дивіться у програмі «Театр» на телеканалі «Фора». «Мистецтво сцени схоже на мистецтво портретиста», – казав Шарль Гуно. «Воно має вимальовувати характери». Вас привітує театр одеського розлива «Ланжером». Уважаемые дамы и господа, мадам Мусью, мы имеем до вас убедительную просьбу не отключать свои мобильные телефоны. И душевно вам посмотрите. Щоб від душі посміятись тонко одеського гумору, поблукати по колоритній молдаванці чи уявити себе засмагаючим на знаменитому ланжероні, не обов'язково їхати в Одесу. Харківський театр одного актора «Ланжерон» перенесе вас навіть на знаменитий ринок «Привоз». Просто приходьте на спектакль «Ви меня улыбнули». Рівні ряди. А там... Вот мраморные столы, доверху заваленные мелкой серебристой рыбкой. Кто зовет ее килькой, кто тюлькой, кто филинкой, а кто просто сарделей или анчоус. Послушайте, эту рыбу можно есть жареной, пареной, вяленой. Можно есть даже сырой, чуть предварительно присолив. Скажите мне, какая одесская семья не угощалась в воскресенье утром вареной картошечкой в мундире вместе с этой рыбкой-малосолкой, а? Глядачам одеський колорит до душі, сміються і щедрі на оплески. Кажуть, це найодеськіший спектакль, який тільки можна поставити на сцені неодеського театру. Мені понравилось, що в наше время ще можна так просто, з душой, від всього серця посміятися, віддохнути. Это просто прелесть. Вы что, мы ждали, мы Одессу настолько любим. У меня мама работала в Одессе еще молоденькая. И когда приехала, она постоянно рассказывала, ой, бычки, ой, Одесса, ой, привоз. Да слушать просто эту речь, одно удовольствие. Вообще, это безумно счастливо, я что пришла сюда и увидела театр одного актера, эти лица, это все движение. Это тонкий юмор, который можем понять только мы, прикопчане. Декому з глядачів таланить особливо. Їх фотографує сам Соломон Маркович та ще й дарує фото на згадку. Представлення дуже понравилось, отличный, безумный актер, вот, со своей спецификой, вот, интересный юмор. Сейчас мы любим, мы продукты покупаем.
боятся указу. Это все не унесу. А вдруг не хватит, а? Хватило всем. Спектакль «Ви мені улыбнули» для актора Віталія Бондарєва – втілення його дитячої мрії. Бо в дитинстві зачитувався книгами про Одесу. Тому грати колоритних персонажів із Молдаванки для нього – одне задоволення. А у вас є любимий образ із цього спектакля? Ой, є, звісно. Мадам Берсон? Мадам Берсон, звісно, найяркий персонаж. Этого двора Жуковского. Это двор Жуковского номер 7. Улица Жуковского номер 7. Это реальные персонажи. Мадам Берсон. Да, это реальные персонажи. Мадам Берсон, тетя Маруся, тетя Аня, тетя Сима, дядя Петя. Да. Участковый, ну, я не ставил, участковый Камасутренко. Сема Накойки. Понимаете, да, вы понимаете, но ведь нет такого предмета, который не мог бы быть фамилией еврея. Так говорят одесситы, да. Всех выручила, как бы вы думали, кто? Мадам Берсон. Во-первых, она сняла то, что имела в виду, как платье. Я весь миру свой купальный костюм. Мир содрогнулся и как-то внезапно сузился. На песке образовалось некое подобие прохода, куда и ринулась мадам Берсон голосом покойного командарма, проревев «За мной!». Соседи подчинились. У актора Віталія Бондарєва багато шанувальників. Наприклад, його дуже люблять у селищі Бабаї. Уже много лет Віталій олицетворює образ Григорія Савича Сковороди на наших фестивалях Сковороди, вже знаменитих фестивалях Сковороди. Ну а і от наш любимий актер, я просто получаю удовольствие от його ігри. От його, ну от його образів, які він грає. Это потрясающий актер, я его очень люблю. И сегодня он был просто великолепен, неповторим. Удачи ему, творческих успехов. Спектакль «Ви мені улыбнули» – це не тільки історія про колоритну Одесу, це нагадування про те, що треба пам'ятати про своє коріння і пишатися ним. На цьому ми з вами прощаємось. Сідней Сміт сказав якось: ми не знаємо, що буде завтра. Наша справа – бути щасливими сьогодні.